6 дітей, 6 родин, а багато таких родин в Старокам? Ну, є така родина, але вона ще ж тройню народила. Ні, ну таких багато родин, хто народжує тройню? Є. Ні, тройню ні, одиниці тройні, вона одна. Далеко їхати? Ні, рядом. Я почекаю, ви покличете. Да? Привіт, мама. Заходьте, бо холодно. Заходьте, бо нас. Ну, сідайте, сідайте. Іди сюди. Іди, Маруся. Маруся, іди до мене. Іди. Софійка, іди сюди. Софійка, Маруся, хто? Хто це, хто Маруся, це Марійка. Марійка, іди сюди. Іди до мене. Де хрещений буде? В школі ходять, приносять нам всякі болячки. Ну, да. І вони переносять ці манюньки в 100 разів гірше. Манюнька? Ми вже і в Хмельницькому лежали, дуже в тяжкому стані була, принесла нам грипу. Так що будемо робити? Я готовий допомогти. Будь ласка, допоможіть. Допоможіть, якщо ви маєте можливість. Бо... Марусю, ти так дивишся на мене серйозно. Ми підшукаємо або чотирикімнатну квартиру вам, або будинок, або то, або то. Я теж вважаю, що краще був би будинок. І ми його знайдемо механізм і придбаємо вам будинок. Я думаю, протягом місяця ми питання вирішимо. Добре? Ну тільки треба знайти. Хто відповідає? Голова адміністрації. От голова області відповідає за те, щоб ми... Знайшли. Я ваш місцевий не виражували, якщо... Місцевий. Все зробимо, я знайду ресурси. Я просто хочу номер телефону. Да, Марійка. Марійка. Вона двойня, а це Богдан ще тройня. Ну добре, то ще виражайте. А я, ну, дивіться, в мене перший син. Далі в мене двоє двойняшок. А це ще тройняшки. Бачиш, який галстук, дядя? Фалачук. Фалачук. Де ж на руки до мене? Да? Ти моя хороша. Ти моя хороша. Ти така маленька. Подивіться, які очі в мене. Да. Ну все, вам всього самого найкращого. Знаєте, що хоч... візьміть на руки. Знаєте, що вам хочу сказати? Тільки не закривайте. Все нормально. Це в порядку. Дякую, дивіться, зараз тільки цим діткам нема. Спасибі вам, що ви заходите.